У Івано-Франківську розгорівся скандал, пов'язаний з ритуальною службою. Два десятки людей вимагають звільнення начальника структури, а щоб бути більш переконливими, працівники озвучили приголомшуючі факти. У власності підприємства є кафе «Берізка», де готуються сніданки, обіди та вечері для одного із готелів міста. Люди кажуть, що продукти, а потім і готові страви доставлялись до місця призначення виключно на машині, що перевозить мертві тіла на судмедекспертизу. А ще у рідних нібито обрались гроші за перебування померлих у холодильнику моргу. Утім, холодильник нібито уже 5 місяців як не працює. Окрім цього, кошти, які надходять до служби, до каси так і не потрапляли, кажуть працівники. Директор підприємства усе заперечує, каже, на нього зводять наклеп, люди мстяться за звільнення. Тим часом за справу взялась прокуратура. Шокуючі факти від працівників ритуальної служби. Два десятка людей вимагають звільнення директора підприємства. Кажуть, під його керівництвом чиниться свавілля. За мертвими доглядають аби як та розкрадають кошти. Деякі компромати приголомшили усе місто. Ось ця спецмашина має бути задіяна лише для перевезення тіл на судмедекспертизу. Втім, як кажуть люди, катафалк уже традиційно місяцями за вказівкою начальника їздить на закупи продуктів. А потім у ній же нібито перевозились готові страви в один із закладів міста. Ця машина суто призначена для перевезення покійників, ну це трупів, це і вбивства. Які люди там помирають в підвалах, ті бомжі, як будемо казати так грубо, вони розкладаються, може бути місяць, може два. Представте собі, витягуєте руку, рука сі може відорвати. Може бути покійник, і опариш, і з кровлю, то все, то і по машині все текло, і віником опариші загрібали. І ця машина їхала у метро з завідуючого на закупки. Брали все в сітках. Бурак, моркву, капусту брали, м'ясо перевозили, майонези, то все, що... Ось до цього готелю, за словами працівників, вони майже щодня привозили сніданки, обіди чи вечері. Бульйони, макарони, салати, відбивні та інші страви готували у кафе «Берізка», що належить комунальному підприємству ритуальної служби. Звідси їжа нібито потрапляла на стіл постояльців готелю. Працівники готелю нині плутаються у власних словах. То визнають, що їжу привозили, але на якому транспорті не бачили, то кажуть, що у них постояльці взагалі не харчують. На камеру нічого не коментують. Кажуть, ну нам зараз на даний момент в готелі не можна знімати. Нам позвонили, сказали, що знімати, зйомки заборонені. Ну, у нас було таке одним часом сніданки. Щодня привозили? Ні, щодня ніколи, бо ну, групи якісь щось таке. І взагалі директор забороняє коментувати, він каже, що з Войтиком це говорити. Протистояння між начальником та підлеглими почались у листопаді минулого року. Державне підприємство стало комунальним і новий директор набрав нову команду. 30% робітників потрапили під звільнення. Ті, що залишились, кажуть, що робили усе, що наказували. Мовляв, чинити опір начальству не могли. Це автоматично означало звільнення. Заговорили, коли чаша терпіння переповнилась. Спершу уся тротуарна плитка, якою було викладено подвір'я будинку скорботи, опинилась, за словами людей, у директора вдома. А потім і гроші перестали надходити до каси. Гроші з людей бере в кого 600, 700, по 800 гривень. Ні одної копійки в касу не йде. Все йде з директором 50 на 50 йде. Всебічне розслідування провадить міська прокуратура. На даний час виконавчим комітетом Івано-Франківської міської ради проводиться перевірка з даного приводу, яка повинна бути закінчена вже 14 березня 2013 року. Крім того, в зв'язку з цим прокуратурою міста Івано-Франківська надано доручення контролюючим органам, це інспекція з питань праці та Держсанепідемслужби, за результатами якої буде прийматися рішення. В разі виявлення кримінально-карених діянь буде порушено кримінальне провадження згідно норм діючого законодавства. Директор підприємства усі звинувачення відкидає, каже, люди невдячні, мовляв, мали роботу, соціальні гарантії, хороший графік робочого часу, а відплатили злом. Вони образились за те, що мав намір скоротити їхні робочі місця. Можна придумати, наприклад, як на мене, не любе. Я маю відповідь по кожному тому пункту. Тим часом працівникам, які давали інтерв'ю, також наказали написати заяви на звільнення.